коли ми хворіємо, обов'язково звертаємось до лікарів, та чи завжди це стосується психічного здоров'я? Чому ми соромимось звернутись до лікаря? Психолога, психіатра, психотерапевта. Сьогодні саме про це будемо говорити, про місячник психічного здоров'я з Ольгою Тимошенко, психологиною громадської організації «Форпост», членкиною спілки психотерапевтів. Дуже рада бачити вас, Оля, сьогодні. Навзаєм. І одразу хочеться дізнатися, і які ж критерії психічного здоров'я? Здорова психічна людина, яка вона? Як вона виглядає? Так. Дякую за запитання. Дійсно, ця тема без перебільшення надважлива. Мені здається, дуже важливо це обговорювати, піднімати ці питання і взагалі підвищувати нашу психічну культуру, щоб ми були обізнаними в цій сфері. Щоб ми знали, до кого треба звернутися, в якому випадку, що з нами відбувається взагалі. І знали більше про себе і більше про цю сферу. І це є в якійсь мірі запорукою психічного здоров'я. Як може виглядати психічно здорова людина? Психічне здоров'я – це такий рівень психічного благополуччя. І це дуже таке об'ємне, широке поняття. Це включає багато факторів. От як фізичне здоров'я ми можемо досліджувати, там, виміряти тиск, наприклад. Можна здати аналізи, так. Подивитися. Ага, все добре у вас, показники так. Нормальні, угу. Температура тіла в нормі, так. Тиск в нормі, все, ви здорові, так. Ідіть і спокійно живіть. Так, можемо зробити УЗІ, наприклад, так, і просвітити органи. Але, на жаль, психікою трошки складніше. І це ускладнює ще те, що коли ми досліджуємо психічне здоров'я, то часто це оцінка суб'єктивна самого досліджуваного, так? Тобто, як він сам оцінює себе. І що сюди входить? В першу чергу, це здатність долати стреси щоденні. Це почуття гідності водночас із почуття поваги до інших людей. Це і здатність контактувати з внутрішнім світом думок та почуттів. Це здатність плідно працювати і робити свій вклад в суспільство. Тобто це дійсно такий широкий, об'ємний. Насправді, спектр дійсно широкий, але якщо ми говоримо про людину індивідуума, про особливості кожної людини, то ми, мабуть, повинні пам'ятати про те, що людина повинна жити у цьому суспільстві і повинна робити все для того, щоб бути самій здоровою, і щоб так само ж були здорові її оточуючі люди. Так? Ті, хто з нею контактує, хто співпрацює, хто з нею живе і так далі. Тобто, усе, що стосується цієї людини. От ви сказали про стреси, про те, що людина повинна кожного разу переживати їх, долати ці стреси. Але ж останнім часом українці, мабуть, більше, ніж люди інших країн, я не візьму до уваги тих людей, де стресів і справді більше кожного дня, але ми беремо середньостатистичну людину, яка живе на території Європи, наприклад, так, то зараз ми багато чого пережили. Дуже складний час, дуже багато і конфліктів, і війна, і Майдан, і все-все, що відбувалося в Україні, воно, звичайно ж, не могло просто так десь щезнути і далі продовжується. Тобто ми увесь цей час переживали стрес. Так. Чи можна говорити про те, що зараз з українцями щось не так, що усі, абсолютно без виключення, бо ми ж тут живемо, все одно усі люди постраждали. Так. Дійсно, ми не можемо, звісно, говорити, що всі психічно хворі через те, що ми перебуваємо у цьому стресі. Ні. Але точно ми всі переживаємо додаткове навантаження, таке дуже потужне, через те, що в країні йде війна.
Додаткове навантаження ми переживаємо через те, що цю війну не називають війною, що це озброєний конфлікт, що це там економічні негаразди. Я ще додам так, це постійна боротьба за виживання кожного дня. Теж це можна додати. Тобто тут увесь от стільки всього з'являється кожного дня, і воно ще і накладається одне на інше, що витримати дуже важко. Дійсно, дуже важко, дуже складно. І наше завдання – максимально зберігати, наскільки це можливо, свою цілісність. Свою цілісність психічно. Що можна робити? Я ось спостерігаю, як звичайні люди самі себе травмують, годинами передивляючись новини. Ага. Тобто, це ж не вихід не дивитися. Так, треба ж дійсно знати, що відбувається. Дійсно, тобто важливо не вдаватися у такі крайності, або зовсім не дивитися, або дивитися це безперервно. Це не є вихід. Дійсно, ми маємо бути в курсі того, що відбувається у світі. Але коли це безперервно, коли це годинами, коли ми вже усвідомлюємо, що це залежність, наприклад, що я не можу не дивитися, що я розумію, що мені від того погано потім стає, але я все рівно включаю, все рівно дивлюся, або читаю, або переглядаю. Тобто тут важливий момент, і такий теж аспект важливий психічного здоров'я – це усвідомлення власних емоцій. І тут важливо стати таким, можливо, мисливцем за своїми емоціями, тобто їх відслідковувати, їх хапати за хвоста і роздивлятися. Так, я зараз подивився ці новини, наприклад, так, що я тепер зараз відчуваю? Мені стало від того краще. А що я можу відчувати? Я можу і злість відчувати, я можу обурення відчувати, я можу відчувати страх та тривогу, тому що один із таких важливих, теж потужних аспектів, як впливає на нас мас-медіа, це викликати страх, і коли цю тривогу, і коли людина вже виснажена цими емоціями, такої людини легше маніпулювати, коли людина виснажена. Так? Мені здається, що так зараз стільки вже років усе це відбувається, що, мабуть, виснажилися більшість людей, так, справді. Абсолютно. Бо постійно немає такого періоду, чи немає такого часу, коли люди могли б перепочити. Ну, я маю на увазі моральний відпочинок. Так. Це ми не говоримо зараз про те, що поїхали кудись, наприклад, там відпочивати за кордон, подивились на інше життя, але ж ми повертаємось назад. Ми ж не вже і так стільки українців поїхали вже з України. Так? Ми говоримо про тих людей, які залишилися тут, які тут живуть. Але ж ті, які поїхали, вони теж стрес переживають. Але ми зараз говоримо про тих, які залишилися. Тобто себе захистити від того, що відбувається, тут теж складно, мабуть. Складно. Але це наше завдання. Як це можна робити? Тобто, по-перше, усвідомлювати свої емоції і не потрапляти на оцей гачок, так? Тобто не передивлятися це відео. Тобто, якщо я усвідомив, я дивлюся новини, так? Я після цього не можу зібрати себе докупи, або я агресивною стою, або мені страшно від того, що я там бачу. Тобто, який вихід? Зменшити цюки, тобто припинити робити те, що виснажує. Тобто, перший крок до психічного здоров'я – це припинити робити те, що виснажує. Так само, якщо я хочу мати гарне фізичне здоров'я, але при цьому там випалюю, наприклад, по 3 пачки цигарок в день. То чи можна говорити про моє здоров'я? Добре, тоді візьмемо ще такий момент, коли людина, наприклад, це я до того хотіла ще додати, змушена, наприклад, працювати тяжко, наприклад, зранку і до вечора вона виснажується, так? Але ж іншого варіанту в неї немає, тобто вона все одно працює. Як їй зробити так, щоб полегшити свою долю, як то кажуть, так? Тобто все одно робота та залишається, можливо, треба якісно змінити потім відпочинок.
ринок. Можливо, треба подивитися інакше на те, що ви робите кожного дня. Як ви ходите на обід і як ви потім відпочиваєте? Чи є у вас можливість просто вийти прогулятися вулицею? Так, абсолютно. Проблема в тому, що коли людина знаходиться ось в такому виснаженому стані і, мені здається, перебуває в такому стані більшість наших громадян, от саме через цю тривалу ситуацію кризову в країні, і коли ми перебуваємо в такому кризовому стані, спрямувати себе на відновлення, тобто почати піклуватися про себе, це дуже складно, тому що ми вже несвідомо спрямовані на самоз'їдання. Так, на самоз'їдання. От я б сказала, бо тут інакше вже, мабуть, і не скажеш. На саморуйнування таке. От, і тобто, наприклад, ви кажете, там, от обід, так, моя обідня перерва, що я вибираю робити? Ну, найкраще це дійсно можна вийти і прогулятися десь вулицями або парком, якщо він є поряд. Але ні, більшість з нас включає ці новини і починає знову травмувати, починає знову, ну, так образно кажучи, там, ковиряти цю рану. Тобто тут важливо дійсно спрямувати на те, що відновлює. Якщо мене відновлює прогулянка в парку, то важливо взяти себе і піти в той парк. Якщо відновлює спілкування з дітьми або з друзями, або якась поїздка на природу, то хай це буде от саме те, що відновлює. Тобто спрямовуватися на відновлення. Справді, і у дітей, також у школярів зараз велике навантаження, бо з новою програмою вони дуже часто не можуть впоратись, не знають, як, за що треба вчепитися, як складати ті іспити, ЗНО і так далі, і так далі. І те ж саме відбувається і з нашими, тобто, і з дорослими людьми, так, які змушені жити так, і діти так само. Тобто, тут треба ще розуміти, що треба робити вам, і як навчити дітей спілкуватися з вами інакше, і як ставитись до свого життя, як ставитись до тих же самих іспитів і до всього решта. Так. Я скажу, що запорука щасливої дитини – це щасливі батьки. Тобто, якщо не буде в дитини щасливих батьків, якщо вони змучені своєю роботою і взагалі емоційно виснажені, то розраховувати на те, що дитина буде психічно здоровою і радісною, щасливою, ну, це навряд чи. І дійсно, якщо я сама не вмію справлятися з тим стресом, долати його, то як я можу навчити це дитину? Оль, ну, вже зрозумілі усі наші погані звички, які у нас є на сьогодні. І тепер треба знати, що ж з ними робити. Куди звертатись, до яких фахівців, а чи можна самотужки це зробити? Бо, можливо, і немає ще такої кризової ситуації у кожної людини, що не треба, може, ще бігти до лікаря. Може, ще можна самому вирішити ці питання. Як себе діагностувати? Ну, от перше, так, хворі ви чи ні? Чи є у вас, можливо, невроз? Можливо, ви ще й не хворий, але от є якісь рознади трошки невеличкі. Так, тут хотілося б трошки розмежувати, що є саме психічні порушення, коли це вже клінічний діагноз, цим займаються саме психіатри. Якщо людина має просто такі поведінкові порушення, наприклад, ну, тобто, що це не є ще серйозним якимось захворюванням, то тут ми можемо звертатися до психолога. От, і тут важливо, що має насторожувати. Так, ну, наприклад, перше, що може бути, це порушений сон. Це швидкий набір або ваги, або схуднення швидке. І далі, от, якщо це невротичні розлади, вони можуть приймати настільки широкий спектр. Наприклад, от, про дітей хотілося б сказати. Там, ну, зараз осінь, звичайно, у всіх там з горлом можуть бути проблеми. Але якщо дитина тривалий час, так, знаєте, так... То навіть оце... Першить у горлі. Або в мене були такі клієнти, які там тиснуть шкарпетки, розумієте? От такі шкарпетки не вдягаємо, йому вони будь-які тиснуть. Або там якесь почухування. Тобто, усе чухається. Так. Угу. Тобто, що це може... оця напруга внутрішня, вона буде...
виходити на рівень тілесний, якщо немає змоги це виявляти ось прямо відкрито. Ну, наприклад, там хочеться плакати, плаче. Так? Тобто, якщо в сім'ї, наприклад, заборона там. Ти там чоловік, чоловіки не плачуть, наприклад, так казати це, наприклад, там шестирічній дитині або навіть буває так, коли що діти самі по собі живуть, а батьки самі по собі, і дитині просто нема кому прийти і все це розповісти. Так. І вона там собі закривається, щось там собі думає, погано спить, і тиснуть шкарпетки, все чухається, і справді тоді дитина буде себе почувати дуже погано. Так, і ще такий дуже розповсюджений і деструктивний шлях. Долати стрес – це інтернет-залежність. Тобто це такий швидка доза того дофаміну, який робить нас щасливими на рівні гормонів. І це дійсно, це, мабуть, так. Це, що найперше руйнує. Тобто, з одного боку, у нас великий стрес, і взагалі українці в більшій мірі переживають стрес, так? Це навантаження. А з другого боку, ми не знаємо, як з цим боротися, як з цим долати. І найлегше – це інтернет. Це ігри, це або соціальні мережі, або просто навіть спілкування з однолітками. Зараз це дуже популярно між підлітками в соцмережах. Через те тут треба починати, дорослий має починати себе обмежувати, там, не дивитися це перед сном. Наприклад, так, не гортати ту сторінку. Так. Але часу переважно час з'являється перед сном, бо вже всі справи нібито зроблені, вже треба повертати. І хочеться дійсно, так. Перед сном хочеться дати собі щось таке солоденьке на рівні емоцій, так? Хочеться отримати якесь задоволення. І дійсно це таким чином ми отримуємо. Це не є якесь преступлення, але тут важливо розуміти, відслідковувати, так, що я зараз роблю, чи це зробити такий експеримент навіть, так? Декілька днів не заходити перед сном в ці соцмережі. От не заходити і поаналізувати, як я сплю, а що мені сниться, а як я потім просипаюсь після, прокидаюсь після того, як я зазвичай прокидаюсь, коли я, наприклад, гортаю ту соцмережу, або коли я не роблю цього. Тобто відслідкувати ці різниці. Тобто є ось такі моменти. Я так думаю, що у більшості, мабуть, із того всього переліку, який тільки що ви сказали, мабуть, у більшості він є все ж. Якщо ми пересно гортаємо ці сторінки, звичайно, це не є ознакою саме психічного неблагополуччя, так, і що це не психічно здорова людина. Але це такий шлях до виснаження, так? Тобто це те, що руйнує нашу психіку поступово. Поступово. І це так 5-10 років. Чи скільки? І ми можемо потім побачити вже іншу картину, тобто ми будемо залежними, виходить так. На жаль, так. Я не зустрічала таких досліджень, скільки треба років для встановлення цієї залежності, так. Але це точно не робить нас дійсно щасливими, самостійними, в плані незалежними від... Тобто яка мета? Мета – навчитися долати стрес, не спираючись на... Допоміжні засоби якісь, так? Тобто це щось може бути ззовні, там, чи це так. Інтернет, залежність, так, чи те, ще якась інша. Ну, і в кожної по-різному, або алкогольна залежність, так, або там ще якісь... Якісь інші засоби, які можуть нас руйнувати, так, навпаки. Так, так. Тобто нам треба одразу зрозуміти, що у нас є, що нам заважає бути цілісною людиною, так? Так. Потім, це перше. Потім, якщо ми це побачили і самотужки не можемо впоратись, то нам потрібно йти вже до фахівця. Так, ну, спочатку до психолога, так, а потім далі він може, якщо є проблема, то може потім перенаправити вас до іншого фахівця, де є ще потім інша, можливо, у вас проблема. Так? Але все це виліковно може бути. Так? І якщо ви вчасно будете звертатись до лікарів, то, можливо, все вдасться і все буде добре. Добре, так? Але ж переважна більшість людей вважають психологів
Ну, скажімо так, соромно йти до них, так. Не хочеться. І я ж не хворий, ну як це я буду йти до психолога? Так. Все там нормально в мене. І це, мабуть, більшість людей. Дійсно, такі стереотипи зараз поширені. Це таке наше насліддя радянського нашого устрою, який був. Але вже потроху, вже навіть за часи незалежності, вже змінюється. Вже не так соромно, як було, наприклад, 10 років назад. Тобто, і це дуже мене тішить. От, і дійсно, все, що починається на пси, це прям табу. Чи психолог, чи психіатр, чи психотерапевт, неважливо. І якщо дійсно так буває, там родичі або знайомі радять один одному, що той жаліться, наприклад, що в мене там думки про самогубство, йому кажуть, що слухай, можливо, тут дійсно було б добре звернутися до психолога за допомогою. Я тобі не псих, я тобі не хворий. Просто в мене, наприклад, такі думки. Просто зараз такий такий випадок зараз у моєму житті, і мені просто ніхто не може допомогти. Я сам. Я знаю, що мені треба робити. Мені не кажіть. Чоловіки ще, переважно. Я ще так хотіла би окремо зазначити, що вже якщо ми говоримо про психічне здоров'я, то окрема тема в цій великій темі – це депресія та самогубство. Що дійсно депресія може закінчуватися самогубством не 100%, але є певний відсоток, що може бути так. І завжди людина якимось чином про це повідомляє своїм родичам перед цим. Тобто це можуть бути такі фрази, наприклад, що я так стомився, що мені не хочеться, хочеться заснути, не прокинутись, наприклад, або мені вже хочеться, щоб все це закінчилося. Тобто якісь такі вислови, які не вказують про те, що що станеться, так, щось станеться саме. Але тут треба, я дуже раджу бути уважним до своїх близьких, до друзів, до родичів, що якщо дійсно більше 2 тижнів такий пригнічений стан в людини, і якщо звучать такі вислови, то треба дійсно бути дуже уважним і дуже акуратно порадити. Можливо, дійсно з таким фразом, що я не вважаю, що ти хворий. Може, але мені здається, так, що але здається мені, що можливо, це могло б тобі допомогти. Так, ми можемо дійсно розпитатися, і людина може нам відкритися, але не дійти до тої точки, що дійсно треба звернутися за допомогою. До речі, ось дуже добре, що ми зараз говоримо саме про це, бо є люди, які дуже довго говорять про те, що їм жити важко, що вони втомилися, їм все набридло, і вже настільки звикають до того, що постійно чують такі фрази, родичі, чи близькі, чи знайомі, що залишають оце все, от як воно є, а потім дивишся, людини немає. Тобто не було кому сказати, не було перед ким, та й поскаржитись, і пожалітися, нічого тут страшного немає. Нехай, якщо ми зможемо щось зробити, то ми врятуємо цю людину. Але ж, можливо, до психолога й не захочуть іти. Можливо. Скажу, що звернення до психолога, дійсно, це корисно, це важливо, але є люди, які можуть впоратися і без допомоги. Тобто вони знаходять свої методи подолання стресу, і це добре. Тобто це не є так, що от тільки виключно один шлях. Тобто це можуть бути якісь, наприклад, комусь допомагає там ходити в церкву, там хтось займається своїм духовним розвитком, хтось знаходить себе там у волонтерстві. Тобто, і різні якісь але шляхи. Треба щось робити. І що я останнє хотіла сказати, Оль, що анонімне звернення до психолога, щоб люди не переживали, не хвилювалися, не думали, що там всі будуть знати,
сказати про те, що ти звернувся до психолога і все. Це не кінець. Є звернення до психологів анонімного характеру, анонімного порядку. Головне, щоб ви просто прийшли. Так, я тут важливо зазначити ще такий момент, що будь-який практикуючий психолог, він керується етичним кодексом психолога, де зазначено про те, що психолог не має права розповсюджувати інформацію, що ця інформація, яку надає клієнт, вона є конфіденційною. Тобто психолог не має права ні дзвонити родичам, ні виключно, якщо це не має загрози життю клієнта. Тобто тільки виключно, якщо клієнт, наприклад, дійсно повідомляє, що збирається зробити самогубство, якщо повідомляє, що збирається нанести шкоду третім особам, ну, наприклад, там, вбити когось або там, ще якісь ушкодження нанести, от, то тільки в цих випадках, або якщо дає запит саме там, юристи або якийсь позов суду, тобто тільки це три випадки, коли може бути порушення, це правило конфіденційно. В інших випадках, навіть якщо там дзвонить дружина і розпитується, там, то це абсолютно, тобто клієнт, він захищений оцим етичним кодексом психолога. І якщо, не дай Бог, це порушено, він дізнався, що психолог десь розповів комусь, то він може звертатися до етичної комісії і подавати в суд на цього психолога для того, щоб захистити свої права. Зрозуміло, все зрозуміло з приводу того, як треба звертатись зараз до психолога. Я думаю, що така інформація сьогодні була дуже корисною для тих людей, які цього потребують, та й для всіх, для нас, бо ми, мабуть, усі повинні дбати про своє психічне здоров'я. Тому дуже дякую вам, що прийшли сьогодні до нас, і дякую вам за те, що саме на ці питання ви сьогодні відповідали. Дякую.